Ще одна зона відпочинку з'явилася на Черкащині. У селищі Чорнобай люди власними силами перетворили пустку на пляж. Ділянка біля води роками стояла занедбана та частково перетворилася на смітник. Силами місцевих активістів територію вдалося перетворити на зону відпочинку. По береговій лінії люди облаштували пляжну зону, завезли пісок та навіть продумали спортивну секцію. Із реалізацією проекту їм допоміг депутат обласної ради Роман Буданцев. Можновладець забезпечив відпочивальників роздягальнями та облаштував новий волейбольний майданчик. Треба було купити роздівалки. Я їх зробив, дві роздівалки. Вони зробили турніки і брусья, а я совместно з ними зробив волейбольну площадку. Дуже багато молоді. Якщо ми говоримо, що молоді не виїжджала із села, мабуть, треба дати їм умови для життя, для відпочинку і для роботи. Ну от для відпочинку намагаємося зробити умови. Поставили банки для обладнання пляжу Чорнобай. Люди хто стільки міг, хто гривню, хто 10, хто 200 гривень. Завезли сюди пісок, екскаватором виривали камиші. Перспективи бажаємо поставити ми сюди ще для міні-футболу, для пляжного. Футбольна команда просить.